Полудень в Україні. Час новини. Інтерія. Ольга Бондарчук. Добрий день. Знову втрати в українському війську. Від кулі снайпера загинув Андрій Павленко, повідомили у Фейсбуці його побратими з 1-го батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Іще трьох армійців минулої доби поранено. Двох під час ворожих обстрілів, один боєць підірвався на розтяжці. І сумна звістка прийшла з Дніпра. Напередодні в лікарні Мечникова помер боєць Іван Дубей. У нього було поранення в голову. Кілька днів він перебував у комі. На сході країни бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти сил АТО. На Донеччині найгарячіше на Авдіївському плацдармі, в районі Шахтебутівка і на приморських рубежах. На Луганщині зі 120-мм мінометів російські наманці обстрілювали Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лобачевого та Станиці Луганської. Про звільнення заручників напередодні говорили міністр закордонних справ Павло Клімкін і голова МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет з 2014 року. Відбулася вона у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Клімкін проводив перемовини з держсекретарем США Рексом Тілерсоном і спецпредставником у справах України Куртом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії і подальший тиск на Москву. Ну а щодо миротворчої місії, то певного прогресу таки вдалося досягти, заявив Рекс Тілерсон після зустрічі з Лавровим у Відні. Деталі переговорів не розкривали. Тілерсон наголосив, що таких питань не вирішують за одну зустріч, але сторони домовилися про співпрацю і діалог. Нагадаю, раніше Росія відмовлялася від запропонованих США варіантів розміщення миротворчої місії на Донбасі. У Вашингтоні це питання назвали головним у вирішенні конфлікту на Донбасі. І допоки Москва не піде на поступки, Сполучені Штати наполягатимуть на санкціях проти Росії. Ми ніколи не приймемо російську окупацію та анексію Криму, тож санкції залишатимуться доти, доки Росія не поверне Україні повний контроль над півостровом. Щодо подій на сході України, то ми солідарні з нашими європейськими партнерами. Санкції мають залишатися, допоки Росія не виведе своїх військових з Донбасу і допоки не виконає всіх своїх зобов'язань згідно з мінськими домовленостями. Венеційська комісія сьогодні розгляне закон України про освіту, а саме мовну статтю, через яку обурювалися Угорщина та Румунія. Пізніше фахівці з правових питань оголосять свій висновок і рекомендації для України. Нагадаю, за новим законом навчання у школах та вищих освітніх закладах має бути державною українською мовою, а нацменшини вивчатимуть власну мову як окрему дисципліну. Тим часом Угорщина попросила ОБСЄ спорядити на Закарпаття постійну спостережну місію. Про це у Відні на засіданні ОБСЄ говорив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Закон про освіту, ухвалений в Україні, він назвав дискримінаційним і заявив, що через нього на Закарпатті напружена ситуація. Ми занепокоєні ситуацією на Закарпатті, де проживають 150 тисяч угорців. Там відбулися антиугорські демонстрації, до яких долучилися громадяни з різних регіонів України. Під час таких акцій мали місце наруги над нашими національними символами і використовувалися антиугорські слогани. Тому ми закликаємо до встановлення постійної присутності спеціальної моніторингової місії на Закарпатті. Не 150, а менше 100 тисяч угорців проживають зараз на Закарпатті, уточнив Павло Клімкін на зустрічі з Петром Сіярто. І додав, що обидві сторони зацікавлені у підтримці і допомозі етнічній громаді на Закарпатті. Через мовне питання Будапешт навіть висував ультиматум Києву і погрожував блокувати євроінтеграцію України. Втім, у самій Угорщині теж не все так ідеально з освітою. Єврокомісія подала на Угорщину до суду за поправки до освітнього закону, що значно обмежує права іноземців. Земних вишів на території країни. Ми розуміємо, що маємо справу з дуже специфічними питаннями, в яких є розбіжності з угорським урядом. Зокрема, це закон про вищу освіту, а також мігрантська криза. Сподіваємося, що ми зможемо домовитися з Угорщиною щодо принципових моментів. Якщо ж ні, то ці справи розглядатимуть у суді згідно з законодавством ЄС. Ми маємо переконатися, що Угорщина дотримує законів Євросоюзу, як і решта держав-членів ЄС.
Традиційної зустрічі депутатів з урядовцями у парламенті сьогодні не буде. Напередодні ввечері, після тривалої бюджетної епопеї, обранці змінили плани на п'ятницю і сьогодні працюють у комітетах. Ухвалити головний кошторис країни на наступний рік нардепи спромоглися близько півночі. За проголосували 273 обранці. У цьому бюджеті уряд запланував підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати. Найбільші видатки з кошторису планують виділити на оборону – понад 165 мільярдів гривень. На освіту – 217,5 мільярдів, а на ремонт доріг – майже 47. До того, як взятися до бюджету, депутати продовжили мораторії на продаж сільськогосподарських земель ще на рік, також ухвалили поправки до податкового кодексу і підвищили собі зарплати, прирівнявши їх до міністерських. А ще говорили про розмінування територій на Донбасі. Депутати і представники Міністерства з тимчасово окупованих територій зустрілися зі спеціалістами Хорватського центру з розмінування «Хромак». За словами віцеспікера парламенту Ірини Геращенко, зараз важливо створити національну миротворчу стратегію, яка вирішуватиме це питання. Адже навіть після завершення війни на Донбасі, після бойовиків залишаться тисячі закладених вибухівок. Норвегія виділила 950 тисяч євро на реалізацію проєктів Ради Європи в Україні. Про це заявив Ула Терія Хорпестад, посол північної держави в Україні та Білорусі. Гроші підуть на успішне завершення конституційної, судової і поліцейської реформ і перехід до подальших заходів Ради ЄС в Україні. Проєкт наступного чотирирічного плану дій вже розробили. За попередніми підрахунками, його реалізація обійдеться Європі щонайменше 28 мільйонів євро. Співробітники дитсадків, шкіли, лікарні Воловецького району на Закарпатті вже кілька місяців без зарплати. У місцевому бюджеті немає на це грошей, принаймні так стверджують чиновники. Люди у відчаї вийшли на вулиці і перекрили трасу. Працівники дитячого садка в селі Підполозя не отримують зарплату ще з вересня. Марина працює тут вихователькою, її чоловік Руслан – оператором котельні. У них двоє дітей-школярів. Сім'я ледве виживає. Подумають про заробітки за кордоном. Живемо у батьків. За рахунок їх, у яких 1200 пенсій. Мамо, хочу мандаринку, Кароліночко, почекай, вже скоро буду мама мати гроші та купимо і цукерки, і мандаринки. Завідувачка розповідає, робочий день в дитсадку починається і закінчується запитанням, коли дадуть зарплату. Але вона всім чесно відповідає, не знаю. На це питання навіть не можуть відповісти нам у районі. Вони кажуть, що всі служби повідомлені, всі знають, а візи нині там. Без грошей сидять і техпрацівники місцевої школи, прибиральниці, завгосп і кухарі. Я написала заяву на звільнення. За мене платять мої діти. Мені ганьба перед моїми дітьми. Іде Миколай. Зарплати співробітникам дитсадків, техпрацівникам шкіл і молодшому медперсоналу за законом повинні платити з місцевого районного бюджету. Голова райадміністрації каже, регіон дотаційний. Без фіндопомоги не обійтися. Я на Мінфін вплину. Як? Чи на бюджетний комітет Верховної Ради я вплину? Дотація вчасно не поступила, тому що скинули все на районний бюджет. Обласна влада допомогти району теж не може. Крім Воловецького, зарплати не отримують і в Міжгірському, Тячівському та Хустському районах. Сьогодні у обласному бюджеті меж повісилася. У нас навіть гривні немає на ліквідацію наслідків, не дай Бог, щось тут станеться. Все, що ми могли з районних бюджетів, з обласного бюджету, ми вигребли. Ми надіслали офіційний запит до Мінфіну із запитанням, коли Закарпаття отримає фінансування. Відповіді поки що немає. Тим часом люди чекати не стали. Вихователі, шкільні кухарі, медсестри і санітарки вийшли на трасу Київ-Чоп і майже на годину зупинили рух. У такий спосіб намагаються достукатися до чиновників. Ольга Теребинська, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. Семеро людей постраждали у пожежі в одеському трамваї. Загоряння сталося напередодні ввечері, в годину пік, коли транспорт був переповнений. Люди в паніці почали вибивати вікна, виникла тиснява. Усіх пасажирів екстрено евакуювали. Дехто надихався чинним газом, дехто травмувався. Попередня причина – займання в електропроводки у вагоні, повідомили у патрульній поліції міста.
Місто Сміла на Черкащині може знову залишитися без опалення. Через борги приватної компанії, яка опалює місто, люди мерзли в холодних квартирах до минулого тижня. Зрештою, тепло з'явилося, але ненадовго. Два дні тому батареї стали знову холодними. Що сталося цього разу, з'ясовували наші кореспонденти. Беремо з іншої його ліжечка одіяло тих дітей, яких немає. Вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом. Кладемо теплі бутилки. Місяць тому майже вся Сміла буквально замерзала в холодних садках, школах і квартирах. Через борг приватної компанії, яка опалює 70% міста, «Нафтогаз» відмовлявся видавати ліміти на газ. Але після довгих переговорів погодився. Тож півтора тижня в цьому садку діти вже лягають спати у майках, а не в светрах. Батьки малюків зітхнули з полегшенням, коли дали тепло. Ми місяць не ходили, тому що холодно було. Потім опять заболіли, не ходили, вже як включили отоплення. Ну, якщо відключать отоплення, будемо вдома сидіти, а що робити? І ці побоювання не безпідставні. 5 грудня «Енергоінвест» раптово відключив подання тепла майже на добу. Того ж дня поліція затримала власника і посадових осіб компанії. Підозрюють, що за період від 2014 до 2017 вони привласнили 38 мільйонів гривень, сплачених жителями Сміли за тепло. В офісі «Енергоінвесту» ми застали лише заступника директора з юридичних питань. Решта у Києві. Той пояснив, відключення котелень жодним чином не пов'язане із затриманням. Був збій в роботи автоматики котелень. Який співробітники відновили ближче до вечора, всі котельні працювали вже в штатному режимі. На даний час також котельні всі працюють в штатному режимі. На тимчасову зупинку котелень і гучне затримання власника «Енергоінвесту» відреагувала і міськрада. Депутати майже одностайно ухвалили рішення розірвати угоду з приватною компанією. Ось тільки що робити далі, досі не знають. По-перше, у комунального підприємства немає ні ліцензії, ні лімітів газу. По-друге, компанія зайшла в Смілу як інвестор. І замінило практично все старе обладнання в котельнях на нове. Тепер можуть спробувати його повернути. Даже я не знаю, вам які сказати. Ну, зрозумійте, що є така домовленість, що люди енергоінвестори перейдуть на наше комунальне підприємство. Сама головна задача – те, щоб вони не познімали ті мозги, які є там, скажімо так, в котельнях, тобто плати управління. Поки ще до цього не йде. Утім, схоже, і це ще не всі біди. «Енергоінвест» закупив ліміти палива в «Нафтогазу» лише до 8 грудня, тобто до сьогодні. Чи не зупиняться котельні завтра, чиновники побоюються навіть прогнозувати. Катерина Сирокова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Гуртожиток суворого режиму переселенців із Донбасу виселяють з будинку, який належить Інституту права. Це один з підрозділів Мін'юсту. Наші кореспонденти побували в цьому гуртожитку, хоча потрапити всередину вдалося не одразу. У цій 9-поверхівці переселенці з Донеччини та Луганщини відстоюють своє житло площею 12 квадратних метрів. Поспілкуватися з ними виявилося непросто. Адміністрація гуртожитку розпорядилася журналістів не пропускати, а мешканців не випускати без відома директора. Співробітниці Мін'юсту Катерини Чижмар. Позбавити сім'ї даху над головою – її ініціатива, заявляють активісти, хоч за документами виселяти людей права не мають. У нас є письма від Мінсоцу о признанні цього гуртожитка містом компактного поселення. Директор підтвердила, що поселили людей до гуртожитка на прохання Мінсоцполітики. Ось тільки домовлялися про короткочасне проживання. Адже гуртожиток не сімейного типу, та й сам факт виселення вона заперечує. Каже, мешканцями керують емоції і називає ціни. Вартість одного ліжка місця згідно тарифу, який затверджується навчальним закладом, по постанові Кабінету міністрів на сьогоднішній день становить 44 гривні. Переселенці визнають, за житло не платять понад рік. Але лише з тієї причини, що адміністрація підписувати з ними угоду відмовляється. А гроші, переказані на рахунок Інституту права, не визнає. Таким чином, за 5 місяців борг мешканців зріс до 214 тисяч гривень. Та й розцінки, за словами переселенців, зовсім інші. Отримувач Інституту права і післядипломної освіти, ну от, наприклад, 1640. Вони стали утверджувати, що ці гроші ми не отримали від вас. Наталя живе у двох з чоловіком. Їхню доньку і двох онучок місяць тому примусово виселили з кімнати поверхом нижче. Одна з дівчаток страждає на аутизм. Вона постійно рисує дім, якого в неї немає. В її розумінні дім має бути ось таким. Обов'язково світлим.
Як вийшло, що Мін'юст покликаний захищати права українців, виселяє їх на вулицю, ми запитали в адвоката. В даному випадку переселенців поселили, во-первых, не в то общежитие. То есть, а надо посмотреть чисто устав общежития вообще этой организации. Могло им исключительно предоставить это помещение временно, пока они не найдут себе другого жилья. Як довго триватиме конфлікт у цьому гуртожитку і скільки ще таких історій, ми спробували дізнатися безпосередньо в Міністерстві юстиції, але відповіді звідти поки що не отримали. Даніїл Снісар, Юлія Жешко, Олексій Шматов і Олександр Кириченко. Новини телеканал Інтер. На пункті пропуску Бачівськ українсько-російського кордону правоохоронці затримали 5 вантажних автомобілів бетонозмішувачів, які прибули з Росії. Як з'ясувалося, техніка потрапила на територію Федерації незаконно. За даними прикордонників, машини належать українському підприємству. 2014-го їх переправили до тимчасово окупованого Криму, а звідти через нечинний пункт пропуску Керч поромна переправа привезли до Росії. Техніку вилучили, а керівникові підприємства світить адміністративно. Покарання. СБУ спільно з поліцією Нідерландів затримала полтавчан, які налагодили постачання кокаїну з країн Латинської Америки до України. Переправляли наркотик транзитом через Євросоюз. В Амстердамі затримали організатора бізнесу і кур'єра. При собі в них було 7 кілограмів кокаїну. І ще 3 учасників банди українські силовики затримали у Полтаві і на пункті пропуску у Чернівецькій області. Як з'ясувалося, ділки не лише торгували кокаїном в Україні, а й вирощували марихуану для продажу у Великій Британії. Ялинкових базарів ще немає, а в Миколаєві вже масово вирубують сосни. Дерева вивозять щодня цілими машинами. Чому ніхто не завадить браконьєрам нищити ліс, з'ясовували наші кореспонденти. Остається ось такий ствол, який вже далі рости не буде. Все, дерево пропало. Днем зріжуть, припрячуть. А ночі вивозять. Бізнес у людей. Сергій Кривий живе неподалік Матвіївського лісу. Чи не щодня ходить туди на прогулянку. Каже, не раз бачив, як вивозять сосни. Причому цілими машинами. Переживає за ліс і Сергій Савченко. Він один із небагатьох місцевих активістів. Нині приїхав висадити молоді дерева. Сподівається, більшість із них вціліє. Але для цього треба, щоб у лісу був господар. От тут на 12 квадратних кілометрів немає чоловіка, який від лісхоза би представляв власть і слідив за лісом. У лісгоспі виправдовуються, штат замалий. На 100 гектарів 2 людини. Контролювати всі ділянки вони просто не в змозі, та ще й працюють на півставки. Можна сказати, що при належному фінансуванні лісгоспи готові відновити працю в належному обсязі, тобто роботу проводити, зменшити до мінімуму лісові пожежі і самовольні рубки. Активісти ж упевнені, аби зберегти дерева від зрубування, багато грошей не треба. Достатньо 3000 гривень. Купимо мотопомпу і покрасимо все це, либо известью, либо водоемульсионной краской. Якщо прийдуть, скажімо, резати, не буде смисла його резати. Вот. І продати таку ёлку буде невозможно. Є ще одна проблема. Навіть якщо браконьєрів і ловлять на гарячому, ті покарання не бояться. Максимальний штраф – 170 гривень, незалежно від кількості зрубаних сосен. А от продають їх на стихійних ринках – щонайменше гривень за 250. Тож, схоже, єдина надія на активістів, які хоч якось намагаються врятувати дерева від знищення. Андрій Кравець, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, Миколаївська область. Утриматися від поїздок до Східного Єрусалима і Західного берега закликає українців вітчизняне МЗС. Там ситуація дедалі загострюється після рішення Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Напередодні щонайменше 30 палестинців постраждали під час сутичок з ізраїльською армією. 11 отримали вогнепальні поранення, ще 20 влучили гумовими кулями. Один із постраждалих у критичному стані. Масові заворушення на Близькому Сході не вщухають другу добу поспіль. У Палестині вже заявили, що через рішення Трампа не хочуть бачити віцепрезидента США Майка Пенса, який планує туди візит наприкінці місяця. 2 школярів загинули і ще 15 поранені внаслідок стрілянини в американському штаті Нью-Мексико. Стрілець зайшов на територію школи і відкрив вогонь по дітях, а згодом застрелився сам. Хто він, правоохоронці поки що не розголошують. Місцеві журналісти припускають, що стрілець міг бути учнем цієї школи.
На північ Великобританії насувається шторм Кароліна. Поблизу узбережжя Шотландії здійнявся шквальний вітер. Влада просить громадян підготуватися, оголосили про середній рівень небезпеки. В окремих регіонах можуть відключати електрику. На північ Об'єднаного Королівства скасуються авіарейси, тимчасово зупиниться поромне і залізничне сполучення. Рятувальники попередили про можливі руйнування будівель, розташованих неподалік узбережжя. Вперше за 65 років президент Туреччини з офіційним візитом у Греції. В Афінах лідери країн обговорювали територіальні суперечки. Реджеп Ердоган пропонував переглянути Лозаннський договір 23-го року. За ним Греції прийшли майже всі острови в Егейському морі. Відтоді між Анкарою і Афінами не вщухають чвари. Вчорашні перемовини для турків закінчилися безрезультатно. Президент Греції заявив, Лозаннська угода обговоренню не підлягає. Сполучені Штати Європи запропонував утворити Мартін Шульц. Лідер соціал-демократичної партії Німеччини закликав країни ЄС до ще тіснішої співпраці. За розрахунками Шульца, якщо всі країни-члени Євросоюзу погодяться, новий блок може з'явитися вже у 2025 році. Німецький політик переконаний, тільки об'єднана Європа здатна протистояти націоналістичним партіям, популярність яких постійно зростає. Королева Великої Британії офіційно спустила на воду найбільший авіаносець у світі. Тепер судно готове до виконання бойових завдань. Урочиста церемонія відбулася на півдні країни. Участь у ній взяли члени королівської родини і тисячі гостей. Авіаносець почали будувати у 2009-му. Перші випробування відбулися влітку. До екіпажу входять 600 людей, а на палубі можуть розміститися 40 літаків і гелікоптерів. Коли корабель вперше спустили на воду, розбили пляшку віскі, а не шампанського, як зазвичай. У Ватикані урочисто відзначили початок різдвяного сезону. На площі Святого Петра встановили вертеп, а головна ялинка замерехтіла святковими вогниками. Цьогоріч 30-метрову зелену красуню Ватикану презентувала Польща. А фігури у традиційному різдвяному вертепі вбрали у костюми, пошиті ще у 18 столітті. Різдво католики відзначатимуть вже незабаром, 25 грудня. А столицю України прикрашають велетенськими кольоровими крижаними скульптурами. Команда митців з різних куточків держави вже місяць працює над виставкою. Із 300 тонн льоду майструють майже 30 фігур у стилі фентезі. Автори проєкту обіцяють здивувати крижаним драконом і найдовшою крижаною гіркою. Як проходить підготовка експозиції, коли можна буде її побачити? Анастасія Старовойт розкаже. За 12 років роботи скульптором Василь працював з різними матеріалами – пісок, глина, пластилін та навіть бетон. Каже, з льодом найтяжче. Льод – все-таки хрупкий матеріал, і він якби не вічний. «Темний лицар» – уже третя робота харківського майстра для виставки. Лише на цю скульптуру витрачено тонну льоду та кілька днів роботи. Складнощів додає й те, що лід кольоровий. «Зроблена основна маса, і тут, допустимо, у нас красний плащ, потрібно зробити красну лямочку. От я на даному етапі займаюся цим. Один необережний рух і робота зіпсована, тому у всьому має бути певна послідовність, каже скульптор. Робимо якісь основні великі елементи, тобто думаємо про конструкцію, щоб це все у нас не рухнуло і було дуже надіжно. Тому робимо основні елементи, ну і потім доповнительні, тобто додаємо. Працюють майстри в спеціальному приміщенні майже при -5. Частина робіт вже готова. Особлива гордість – 5-метровий крижаний дракон з розмахом крил 7 метрів. Він, як і решта робіт, виконаний в одному стилі. Тема виставки – це сказочне середньовіков'я, фентезі. І, власне, всі персонажі, всі скульптури під цю тему підстроєні, стилізовані і підбирали цвіт. І старались зробити веселими, так, щоб можна було прийти з сім'єю, з дітьми. В цьому році у нас необична виставка, не просто льодові скульптури, а вперше в Україні скульптури з світного льда. Готують скульптори і крижану гірку завдовжки 30 метрів. Покататися на ній і побачити всі 30 скульптур можна буде вже за тиждень. 16 грудня виставка стартує на ВДНГ. Анастасія Старовойт, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер».
Щорічний фестиваль світла стартував у французькому Ліоні. Видовищне анімаційне шоу показують на стінах міської мерії, на костелі і фонтані. Це сотні світлових інсталяцій від митців з різних куточків Франції. На деревах і стовпах різдвяні гірлянди, навіть кони і дизайнери вбрали у попони з ліхтарями. Завершиться фестиваль вже цієї неділі. Ну, а наша інформаційна команда своєї роботи не припиняє. Усе, про що дізнаємося, розповімо о 17:40. Щастить!